І на завершення випуску встигаємо вам розповісти, що в парку імені Глоби відкрили головну живу ялинку міста. Встановлювати новорічну красуню почали ще наприкінці листопада. Складається вона із сосон. Урочисте відкриття розпочали 21 грудня о 17-й годині. Для містян тут організували святковий захід – казковий мюзикл-виставу. Это главная детская елка. Она самая высокая у нас, 26 метров. Это очень высокая елка, самая высокая елка. И самое главное, самая высокая живая елка. Она состоит из 12 тысяч елочных веток, фактически елок, которые вставляли. Мы очень гордимся. Даже самые маленькие детали – это елка, это украшение, это настроение. Человек сам создает себе настроение. Нравится все, красиво украсили. По-новогодньому, сразу новогоднє настроєння появляється. Це дуже важливо, це найважливіша подія в цьому році, тому що це велике-велике свято. На що чекати в наступному році? На сніг. На сніг, так? Я гарантую, на сніг чекати.